У Білгород-Дністровській ЗОШ номер 6 в освітній процес впроваджують пілотний проект. У ньому приймає участь лише 26 учбових закладів зі всієї держави, а Керманська – єдина представниця з Одеської області. Про проект та очікуваний позитивний вплив на учнів розповідає директор. Проект має назву «Сі-Льонінг». Це система соціального, емоційного та етичного навчання. Авторами цього проєкту є представники університету Емори, це американський університет, який знаходиться в штаті Аризона. Тому шоста школа, виборовши право приймати участь у проєкті, скористалася можливістю змінити життя учнів. Підтримали ідею цього нововведення 14 вчителів. Ми дуже бажаємо отримати позитивні результати. І ми вважаємо, що це можливо. Чому? Тому що в цих рекомендаціях, які нам надані, є важливі практичні навички, які можна тренувати. І я вважаю, що такі поняття, як співпереживання, такі поняття, як заземленість, такі поняття, як залученість і таке інше, вони для наших учнів отримують конкретне наповнення, і вони будуть розуміти, що це таке. Як кажуть педагоги, досягти максимально можливих результатів вдасться лише з допомогою батьків. Це в першу чергу збільшення уваги. Якщо учні будуть правильно класифікувати свої емоції, якщо вони зможуть концентруватися і збільшити свою увагу на уроці, то я впевнений, що такі поняття, як рівень знань процентів на 10, відсотків на 10 підвищиться. Я в цьому впевнений. Матеріали, запропоновані програмою, вчителі можуть використовувати на будь-якому уроці, позакласних годинах та в різноманітних видах діяльності тривалістю до 5 хвилин. Заняття та навички, отримані учнями, позитивно вплинуть і на взаємовідносини між однолітками. Тому що такі явища, як булінг, взагалі то можуть бути практично знищені в учбовому середовищі, якщо всі учні будуть розуміти, що кожен є особистістю, у кожного є свої, скажімо так, права і обов'язки, і кожен буде поважати простір свій особистісний і простір свого колеги, свого учня, можливо, своєї подруги чи друга на вулиці. І тому я вважаю, що теж ми можемо досягти непоганих результатів в такому напрямку, тобто зниження рівня конфліктності. Розвинений у кожного учня емоційний інтелект надає багато привілегій колективу. Завдяки сформованим дружелюбним відносинам, вмінню працювати в команді, вони отримують перевагу. Я вважаю, що в деякій мірі діти, їх батьки стануть більш щасливими. Я сподіваюся, що наш проект буде реалізований. Я сподіваюся, що те, що казала наша міністр освіти Ганна Новосад, з наступного навчального року ця програма буде всеукраїнською, і я в це вірю. В такому разі ми будемо піонерами, да, ми ті, хто перші проходять по цьому шляху, і я вважаю, що це дуже добре для нас. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.